Книга катів українського народу. В Україні запрацював сайт з даними про російських воєнних злочинців. Йдеться про жахіття окупантів, вчинені з 24 лютого. Згідно з даними Генпрокурора України, наразі розслідують понад 1700 справ. Зафіксовано численні випадки вбивств мирних жителів, руйнувань житлової інфраструктури та мародерства з боку окупантів на тимчасово захопленій українській території. У порядники книги запрошують громадян, які постраждали від російських військових, надавати свідчення вчинення загарбниками злочинів проти мирних жителів України.